Поруч зі мною мій учень другого курсу Сергій, який 29 квітня зайняв перше місце на конкурсі зварників. І що цікаво, ніхто не використовував пульс. Я вже за ці дні добре награвся з цим режимом, тому сьогодні запропонував Сергію попрацювати, а сам буду оператором. Думаю, буде цікаво. Поки мій учень готується, коротко розкажу про імпульсне зварювання. Це режим MMA пульс – ручне дугове зварювання імпульсним струмом, де струм постійно змінюється між високим імпульсним та низьким базовим значенням із певною частотою. Це дозволяє краще контролювати тепловкладення і зменшувати розбризгування і покращувати якість шва. Основна перевага пульсу в тому, що метал встигає охолонути під час базового струму, і це запобігає пропалам. Також можна завдяки контролю тепла варити тонкі конструкції без деформації. І, як казав в попередньому відео, пульс полегшує зварювання труб і швів у вертикальному положенні. Це ідеально підходить для ремонту, монтажу труб та роботи з нержавійкою чи тонкими металами. Але тут важливо, потрібно добре розібратися із налаштуванням. Як працює режим MMA Pulse? Імпульсний струм пік розплавляє метал і електрод. Базовий струм Base підтримує дугу і дає металу охолонути, запобігаючи перегріву. Отам, де ви вже починаєте маніпулювати електродом, щоб не пропалити, відводите його по шву від розплавленого металу, або скачете з кромки на кромку, пульс робить це за вас. Ну і частота – це кількість перемикань струму за секунду. Нижча частота ми виставляємо там 1,5 Гц – це для кращого контролю, вища 10-50 або плюс – це для стабільності дуги. Також у деяких апаратах є коефіцієнт амплітуди, це співвідношення часу пікового струму до базового. Якщо потрібно більше проплавлення, збільшуємо піковий струм, якщо хочемо менше, регулюємо в мінус. Ну і не забуваємо про hot start і форсаж дуги. Вони, в принципі, тут такі ж, як і в звичайному зварюванні. Зварюємо на апараті ESA Brock ES201 IP Pro. Тут є регулювання основного струму від 20 до 200. Ну, спочатку перемикаємось на пульс. Виставляємо приблизно 90 А, потім зажимаємо кнопочку. І що у нас тут є? Hot Start для рутилових електродів на значення 2. Форсаж дуги також від 2 до 4, 2 залишимо. І у нас є частота. Частота, як я раніше казав, від 1 до 5. Поставимо приблизно 1,2. Далі. Базовий струм у нас регулюється від 60 до 80%. В інших моделях є регулювання коефіцієнту амплітуди, а тут він за замовчуванням 50/50. До речі, на сайті ВТЦ на цей апарат є знижка 15% за промокодом WELDLAB. Так що встигніть використати, адже акція діє до 29 травня. Хоча, можливо, її і продовжать, але все ж таки слідкуйте. Вся інформація в описі під відео. Отже, ми сьогодні покажемо, як Сергій зварить пластини в нижньому положенні, товщина 4 мм із зазором. Потім у тавровому, а також стиковий шов у вертикальному положенні. І в кінці я покажу, як він зварить товсті пластини 10 мм, а саме корінь шва. Із зазором в притуплення. Побачимо, як пульс допоможе контролювати провар. Працювати будемо із рутилово-целюльозними електродами Pioneer 46 і електродами із основним покриттям Uoni 1355 для нижнього і вертикального положення.
Вони показують себе завжди добре і не підводять. Тому не забувайте ставити лайк, підписуватись і підтримувати україномовний контент. Поїхали! Так, спочатку зваримо пластинки в нижньому положенні без пульсу. 95 ампер, хот-старт і форсаж назначені 2. Не подовжуй дугу. Ага. Просто веди. Стоп. Так. Набагато лучше. Ну, а тепер на пульсі давай. Налаштуємо. Так, перемикаємо на пульс. 95 ампер. Зажимаємо. HS залишаємо 2. AF це форсаж. Залишаємо 2. Частота 1,2. Тобто одне коливання в секунду, трішки більше, буде здійснювати від базового до пікового значення у нас апарат. І базовий струм. У нас нижнє положення, я думаю, 75% виставимо. Тобто основний 95 і базовий буде 75 від 95. Це скільки, Сережа? Ну, приблизно 80 десь, так? Плюс-мінус. Невеличкий розрив. І зараз побачимо, що буде відбуватися. Зазор у нас тут більший. Чуємо, як апарат збавляє струм. 80, 95, 80, 95. Бонус, щоб не пропалити. Ну і порівняємо. Там, де з пульсом, у нас підсилення більше, тобто проплавлення менше, ніж без пульсу. Можна зробити висновок, що пульс працює, і на зазорах у нас не буде пропалів. І дякую компанії ВТЦ за те, що надали на конкурс для майстерні маску ЄСАП Savage A50 Lux. Сергій ній, до речі, працював. І на неї також є знижка 15%. От така крутецька масочка з підсвіточкою автоматичною. Поняв? Залазиш десь в темні місця, вмикаєш собі ліхтар, і він автоматично вимикається при запалюванні дуги. Топовий оптичний клас, легесенька, 575 грам всього маска. Але із міцного пластику. Тепер, друзі, вертикал без пульсу. Рутиловими електродами. І ми знаємо, що тут є проблеми, так? Шлак і рідкий метал стікає. Це не електроди з основним покриттям. Коротка дуга. О, бачите, вже здійснює коливальні якісь рухи, маніпулює, тому що пропал буде при зазорі. Стоп. Значить, пробували ми зменшувати до 70
8 ампер. Сережа, не привик до рутилу ти, да? Ні. На конкурсі основні. Електроди з основним покриттям. Ну давай тепер попробуємо з пульсом. Як я зараз налаштую? Перемикаємо на пульс. Основний струм залишимо для 4 мм. Я думаю, 85. Так, А6. Двієчка, форсаж двієчка, не будемо чіпати. І частоту 1,2 залишимо. Базовий струм виставимо десь 70%. Це буде 85 на 60, десь приблизно так. Тобто зменшимо, щоб не пропалювати. Ну як тобі пульс? Чудовий. А ну пробуй відбивати. Скажи, як воно по відчуттям пульс? З кожним спалахом потрібно переставляти електрод вище. Ну тобто спрацьовує пульс на проплавлення, так? Та проплавлюється метал, і з кожним вспишки ти переводиш електрод вище. В такт пульса, да? Ой, да, так. Як герцовка працює. Ну так, ну легше ж контролювати. Там ти взагалі, да, рутилом не вийшло. Ну, от так. Ну, а тепер зваримо УОНі 1355. І тут доречно буде виставити основний струм 90, а базовий приблизно 70%. Тому що якщо занизимо, то електрод може прилипнути на дуже низькому базовому струмі. Частота 1,2 Гц так і залишаємо. Працюємо в такт. Багато 90, зменшуємо десь до 85 основний струм, велике проплавлення. Так, тут також треба в такт, Сережа, працювати, так як на рутилові. Ну подивимося, що вийшло. От так виходить із пульсом, без коливальних рухів. Це 4 мм пластина. Спочатку не вгадали із струмом основним. Я думаю, непогано. Таврове з'єднання, і ми знаємо, що це кутовий шов. Ми знаємо, що бувають проблеми із підрізами. Зараз Сергій
спробує без підрізів зварити на звичайному струмі, не імпульсному, а потім з імпульсом. Побачимо, чи легше так, чи ні. Бачили, там проблема була, да, Сережа? Шлак ліз під електрод. Ну, можливо, в імпульсі цього не буде. Підрізів майже немає, є тут маленьке зменшення, да, товщини, але давай з імпульсом. В кутовому шві нам потрібно проплавити добре пластини, тому 110 ампер. Це основний струм. Частота 1,2, може навіть двієчку поставимо. Тут не вертикал. Базовий струм 80. Щоб уникнути підрізів. 80%. Так, на початку там трішки, да? Пластини холодні. А ну. Підрізів немає взагалі, так? Да. Привикнути треба, да, Сергій? Так. Ну і останнє з'єднання – це 10-ка метал пластини із розробкою кромок 25 градусів, притуплення 1,5 мм, зазор 2,5. Електроди ЦУ5 2,5 мм. Так, Сергій зварював на 60 амперах корінь шва, тому 60 залишаємо. А імпульс, тут і так струм низький, виставляємо 80%. Частота 2 Гц, без коливальних рухів, там він здійснював якісь маніпулятивні рухи, в човник, поступальними. Тут ми просто будемо вести електрод. Побачимо, як воно себе поведе.
Ну як? Таке відчуття, що мало основного струму. Ну добре, а ну переверни. Вроді би нормально, а ну відбий. О, на початку, бачиш, пластини холодні. Можна було б трішки додати струму, а далі норм. Давай додамо. Ну а герцовка як? Не відчуваєш, що проплавляєш наскрізь? Ні. Ні, значить герцовка норм. Перевертай, давай. 70 ампер. щас. Так, а зараз як? Ну зараз краще. Але б ще, як на мене, трішки б додати струму, да? Можна додати. А ну переверни. Ну, бачиш, гарний провар. Отбивай. Да, ще б ампера 3 на основний струм, навіть 5, да? Да, І може, була б ще бомба. Нагадую, 75 основний піковий струм, базовий 80%, 2 Гц частота. Ну що, Сергій без пульсу виграє конкурси, а із пульсом скоро, мабуть, і мене без роботи залишить. Ну а якщо серйозно, пульс штука крута, але якщо руки не вміють, кнопки не допоможуть. Тому не спішіть одразу крутити всі налаштування. Краще спочатку закрийте базу. Я якраз зробив для вас повний курс для новачків. Посилання буде за підсказкою або знайдете в описі. Там же залишив посилання на електроди, які ми варили сьогодні. І якщо будете брати щось від ЄСАП, ловіть промокод WeldLab на мінус 15% на сайті офіційного дистриб'ютора компанією VTC. Можемо разом привітати у коментарях цього хлопця. Я думаю, йому буде приємно. Сергій, що скажеш? Варто після 9 класу йти в коледж чи залишити ще 2 роки в школі? Звичайно, варто. Навіщо ще там сидіти цілих 2 роки? Я вже кошти заробляю і плюс стипендія. Плюс ще й виграв конкурс і отримав такий собі невеличкий бонус до стипендії, да? Тож, хто ще не визначився, запрошуємо до нас на навчання. Вся інформація в описі і закріпленому коментарі. Ну і традиційно, лайк – це як стабільна дуга, без нього ніяк. Підписка, щоб не пропустити наступні експерименти. Побачимось!